Медичні послуги у селі. Амбулаторія загальної практики сімейної медицини у Крихівцях обслуговує майже 9 тисяч мешканців. На таку кількість пацієнтів усього 4 лікарів. Чим живе і як працює медицина у приміському селі? Репортаж Оксани Гуменяк. Амбулаторія загальної практики сімейної медицини у Крихівцях працює щодня із 8 до 16 години. Чергує медичний персонал і у вихідні дні. Обслуговують майже 9 тисяч мешканців, у тому числі 1600 дітей. Із них 200 немовлят. Працюємо в режимі посиленому, тому що 4 лікарів продовжують забезпечити наростаючу кількість населення у наших новобудов. Калинової Слободи, і от території обслуговування Довженка, Мазепи 175. Кількість населення щомісячно зростає, інтенсивно, в тому числі і дуже багато у нас дітей. Надаються в амбулаторії і послуги лабораторної діагностики. Щодня працює УЗД-апарат та електрокардіограф. Останній, нарікають лікарі, дуже часто виходив із ладу і потребував постійного ремонту. Апарат УЗД, яким ми користувалися раніше до цього часу, вже, звичайно, вижив себе, тому що ми його неодноразово і відремонтовували, і часті поломки, так що прийшлося нам просити допомоги для придбання нового ЕКГ-апарату. Цей апарат більш досконаліший, він набагато кращий в користуванні. Апарат трьохканальний, тобто дозволяє проводити обстеження в 12 стандартних відведеннях з одночасним записом трьох каналів. Це набагато зручніше лікарю, тому що він одномоментно отримує набагато більшу інформацію. Завдяки добрій співпраці та порозумінню із міськими урядниками новий електрокардіограф амбулаторії придбали із бюджету Франківська. Виділили на апарат 20 тисяч гривень. Виникла потреба в тому, що потрібно допомогти з придбанням обладнання. Власне, десь сільська рада допомагає якимись різними речами, чим може, і місто, у свою чергу, вирішило придбати електрокардіограф для того, щоб люди старшого віку мали якісне медичне обслуговування. Зараз, згідно того, як мали би люди обслуговуватися, більшість з них при перших же ж проявах якихось захворювань мають іти сюди на обслуговування, а далі їх відправляють в інші медичні заклади. Тому даний препарат є досить потрібний. Тепер близько 80 важкохворих крихівчан зможуть отримати якісне медичне обслуговування на дому. Адже зарядки акумулятора нового апарата ЕКГ вистачає щонайменше на 2 години. Окрім необхідного обладнання, потребують сільські медики і кадрів. А ще мріють про лабораторію та окремий кабінет для щеплень. Сільський голова Крихівців Мирон Гаргат запевняє, поступово усе вирішать. Адже кілька днів тому у селі відкрили адміністративне приміщення. Туди перемістять поштове відділення, а вільні площі віддадуть амбулаторії. Звільняється приміщення, тут, де знаходиться відділення сімейної медицини. Відповідно, воно має можливість розширити свої площі, ну і покращити обслуговування. На майбутньому приміщення старої казарми, яке також знаходиться на площі двір, реконструювати під великі або поліклінічне відділення, або солідне відділення сімейної медицини. Це буде двохповерхове. От починаємо робити проєктну документацію. Якщо виготовлять необхідні документи, то задумане втілять у життя за 2 роки.